Поки хтось вважає, що військова служба – не жіноча справа, жінки, які вирішили стати на цей шлях, доводять протилежне. Іванна Сабадаш – лейтенантка, командирка роти у Тернопільському професійному коледжі з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Стати військовослужбовицею дівчина мріяла зі шкільної парти. Я була наполеглива, я знала, якщо я чогось хочу, я обов'язково того доб'юся. Ну, спочатку то всі казали, Боже, на що воно тобі, там, йди на роботу, там, тато тебе десь пристроїть, будеш собі сидіти в офісі, там, папери перебирати з місця на місце. Але, ну, я захотіла не такого. Я вибрала постійний рух, відповідальність, важку роботу, треба бути завжди 24 години на зв'язку, на телефоні. Треба бути завжди в тонусі, зібраною, бо ну, військові завжди до всього готові. Іванна навчалась у військовому ліцеї, згодом у військовій академії. Казарми, фізичні навантаження, стройова підготовка, сувора дисципліна її ані трохи не лякали. Дівчина каже, готова була працювати на рівні з хлопцями. Весь розпорядок дня, форма, заняття, їдальня. Ми практично спали на одних тих самих ліжках і їли ну, з одної посуди, бо як би там не було. Ну, тобто всі заняття, всі нормативи по фізичній підготовці ми здавали всі однакові. І різниці між дівчатами, між хлопцями ну, не робили, тому що ну, ми всі знали, на що ми йшли, як і хлопці, так і дівчата. Але я можу сказати, що дівчата... що вони є ну, витривалі і не поступаються чоловікам. Здобувши вищу освіту, Іванна призвалась до Збройних сил України. Дівчину відрядили служити у Тернопільський коледж з посиленою військовою та фізичною підготовкою, що в Збаражі. Сьогодні вона – єдина жінка в офіцерському колективі. У нас всі чоловіки – офіцери. Я одна жінка. І то, що я їм в чомусь поступаюся, я можу сказати – ні. Ну, в нас однакові обов'язки, в нас однакові права, в нас однакова за все відповідальність. І я не можу сказати, що я їм чомусь поступаюся, що вони там щось краще роблять за мене. Ні, ми все робимо однаково, всіх нас однакові обов'язки. Бути командиркою роти – клопітка робота, розповідає Іванна. У роті, за яку відповідає військовослужбовиця, 105 курсантів. Їхній день розпланований до дрібниць. У нас заняття і зі стрільби, у нас і тактичні заняття, у нас і заняття з рукопашного бою. Ну, фізична підготовка в нас кожного дня по 2-3 рази на день. У нас ранкова фізична зарядка. Наприклад, якщо я з ними залишаюся на чергування, значить в 6:30 я з ними біжу крос, проводимо їм розминку по наших спеціальних вправах і після того у нас вже все згідно розпорядку дня. Серед курсантів коледжу важко не помітити дівчат у військовій формі. Зараз тут навчається 80 курсанток. Іванна каже, з кожним роком їхня кількість тільки збільшується і це неабияк тішить. Дівчата, вони до нас приходять з таким якимось запалом, вони хочуть все – стріляти, то стріляти, дати їм каску, бронежилет і пробігти їм крос 5 кілометрів, а то і більше. Та будь ласка, вони можуть все. І вони навіть краще за деяких хлопців. Іванна каже, їхні курсантки, як і вона колись, прийшли сюди за покликанням. Готові служити на вірність народові та обороняти країну. А ще бути прикладом для інших, ламати стереотипи про слабку стать та вкотре доводити, що жінка може бути різною і при цьому залишатись жіночною. Є слова з пісні «Ти підбори змінила на берці, ніжну сукню на камуфляж». От це... Ну, це про нас, жінок військових, це про наших курсанток, тому що ми можемо бути в формі завжди, можемо бути просто в гарному платі. Ну, тобто все поєднується, тому що вдома я жінка, на роботі я лейтенант, який служить в Збройних силах України.